В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Туз. Вітаю вас. Слідчий експеримент з підривом міномета сьогодні мали провести на Рівненському полігоні. Про це учора заявив голова Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Сергій Пашинський. Однак згодом головний військовий прокурор України Анатолій Матіос повідомив, що експеримент перенесено на середу. Цю ж інформацію нам повідомила речниця військової прокуратури Західного регіону України Юлія Галущак. Речник ОК «Захід» Євгеній Буймов сказав, що інформацією щодо слідчого експерименту не володіє. Натомість журналістка Ольга Решетилова, яка досліджувала тему вибухів мінометів «Молодь», зіславшись на власні джерела, каже, що експеримент має відбутися все ж сьогодні. Що ж зараз відбувається на Рівненському полігоні, запитаємо в нашої кореспондентки Анастасії Бачук, яка знаходиться біля КПП полігону. Анастасія? Наша знімальна група знаходиться біля контрольно-пропускного пункту до Рівненського полігону з 9 години ранку. Спочатку, коли ми під'їхали на запитання, чи будуть сьогодні проводити слідчий експеримент, військовослужбовці на КПП нам повідомили, що не знають і що нічого коментувати не будуть, попросили не знімати їхні обличчя. Втім, за годину з КПП до нас підійшли, все-таки їм повідомили по рації, що сьогодні нічого не проводитимуть, слідчий експеримент не відбудеться сьогодні. Полігон працює в звичному режимі, на територію пропускають військові машини, і наразі у мене все. Дякую, Анастасія. Нагадаємо, 5 липня на Рівненському полігоні під час бойових навчань від вибуху міномета «Молодь» загинуло троє людей, ще дев'ятеро було травмовано. Одного з учасників голодування у Млинові зранку госпіталізували до райлікарні. Він скаржився на запаморочення, повідомив головний лікар районної лікарні Віктор Ковальов. Наразі чоловіка обстежують, щоб встановити діагноз. А в неділю ввечері швидка доправила до лікарні іншого учасника голодування – Сергія Шендеру. У нього діагностували гіпертонічний криз. Після стабілізації тиску чоловік повернувся у наметове містечко і продовжує голодування, розповів депутат селищної ради Валерій Ярмолюк. Ці кадри у Млинові зробили наші журналісти у неділю. На зборах млинівчани узгоджували склад делегації для перемовин у Міносвіти. Сергія був тиск 200 на 110. Зробили тут укол, потім забрали в стаціонар. Ну, тиск почав падати, привезли назад його. Ну, він настояв на тому, я повертаюся і все, і буду в наметовому містечку. Головний лікар прислав машину, нас по двох завозили в стаціонар, робили повне обстеження. В принципі, у всіх все більш-менш нормально. Четверо продовжуємо голодувати, доки принаймні перші конкретні кроки ми не побачимо. Це відміна рішень по злиттю або судові позови, коли подадуться, і буде принаймні призупинення дії цього рішення. Нагадаємо, 3 липня Млинівська селищна рада ухвалила рішення про оптимізацію двох освітніх закладів – гуманітарної гімназії та 3-ї школи. Частина батьків та вчителів виступили проти цього. Раніше вони з вимогами зберегти гімназію перекривали дорогу. Тиждень тому четверо осіб розпочали безстрокове голодування. А завтра мають намір подати позов до суду. Учора в нейрохірургічному відділенні Рівненської міської лікарні помер 25-річний поліцейський Олександр Гордійчук. Нагадаємо, він з напарником приїхав 1 липня у село Стовпець Дубенського району, щоб владнати конфлікт між сусідами. 33-річний місцевий житель напав на Олександра Гордійчука з вилами. В результаті правоохоронець отримав колоті рани плеча та грудей. Удар держаком припав йому на потилицю. Ця травма виявилася важкою. Спочатку стан поліцейського був середньої тяжкості, але згодом погіршився. Олександра Гордійчука прооперували. Після цього він був без свідомості. Оперативне втручання було в терміновому порядку, скажімо так, по життєвим показам, тому що стан погіршився раптово. Перебіг черепно-мозкової травми також залежить від локалізації характеру отримання травми і характеру пошкодження головного мозку. В даному місці якраз і був такий випадок, коли характер отримання травми, сам механізм і локалізація пошкоджень була неблагоприємна в плані перебігу черепно-мозкової травми, в тому числі і прогностично.
33-річний чоловік, якого підозрюють у нападі на Олександра Гордійчука, зараз знаходиться у слідчому ізоляторі. Йому інкримінують посягання на життя поліцейського. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. Про перебіг досудового розслідування у Головному управлінні Нацполіції області пообіцяли розповісти за кілька днів. Виконавча служба учора упродовж дня намагалася, згідно рішення суду, звільнити територію колишнього радіозаводу від мастифів. У стерилізаційний центр КТП 1728 планували перемістити дві собаки із 380, які нині там перебувають. Втім, впродовж 6 годин перемовин із власником тварин Юрієм Бойком та його адвокатом собак вивезти не вдалося. Деталі у сюжеті. На території колишнього радіозаводу вже кілька років знаходиться розплідник тибетських мастифів Юрія Бойка. Нині їх 380. Договір оренди на земельну ділянку закінчився у листопаді 14-го. Відтоді утримувач розплідника користується територією незаконно. Вчора працівники виконавчої служби, згідно рішення суду, намагалися вивезти дві собаки у центр стерилізації. На місці були і кінологи, і працівники поліції. Проте за 6 годин перемовин зробити цього не вдалося. Був залучений для проведення відстрілу спеціальним засобом, саме рушницею, яка є спеціалізованим засобом для відстрілу, працівник Рівненського зоопарку, який, в принципі, в якийсь момент просто відмовився від здійснення цього вистрілу. А чому? Він зіслався на статтю 43 Конституції України. Згідно постанови Верховного суду, Юрія Бойка зобов'язали звільнити самовільну зайняту ділянку радіозаводу шляхом знесення розплідника собак. Проте що робити із тваринами, не зазначили. Об'єктів права власності належного боржнику немає. Сьогодні стикнулися з тим питанням, що є собаки, які прийшні не зазначені, щодо долі яких, який спосіб з ними робити, що немає. І тому саме пов'язане з тим, хто мав знерухомлювати, ну, точніше, до безтями доводити собак і все решта, сьогодні не дозволили виконати це рішення. У стерилізаційному центрі запевняють, що вони можуть прийняти лише одну собаку. Що робити з рештою, не знають. Максимум зараз, на даний момент, якби ми зловили і стріляли хтось, ми би забрали максимум одну тваринку. Тому що, і то я не гарантую, тому що в нас нема персоналу, який би доглядав. Потрібен кінолог. Хто би цих собак вигулював? Одним із вирішень питань переселення собак у виконавчій службі називають купівлю спеціальної зброї для знерухомлення тварин для КТП 1728. Юлія Друктейніте, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне. Поліцейські з'ясували, хто підстрелив у полі 26-річного жителя села Весняни Корецького району. Це 32-річний мисливець з того ж села, повідомила речниця Нацполіції області Ольга Ангелова. Поліцейські вилучили у нього незареєстровану рушницю та відправили її на експертизу. Як ми розповідали раніше, двоє жителів села Весняни пішли на сінокіст та почули постріл з кущів. Із вогнепальним пораненням грудей одного з них госпіталізували до реанімації. Оперативники карного розшуку встановили, що 32-річний житель села Весняна того вечора полював неподалік поля. Так? Спіткнувшись з необережності, він здійснив постріл у напрямку, де якраз перебував потерпілий зі своїм братом. У Колодинці вазівка в'їхала у припарковану вантажівку. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора об 11 годині вечора. ЗІЛ був припаркований на узбіччі дороги по вулиці Рівненській. На ваших екранах відео з місця ДТП, яке зняли очевидці. Пресофіцер Нацполіції в області Марія Юстицька повідомила, за кермом легкового автомобіля знаходився 71-річний рівнянин. Також в салоні перебував 66-річний пасажир. Унаслідок ДТП водій та пасажир автомобіля, 66-річний житель обласного центру, отримали незначні тілесні ушкодження та були доставлені до медзакладу. Лікових поміщено на спецмайданчик Рівного. Водія відібрали зразки крові на предмет визначення сп'яніння.
11 учасникам масових заворушень в Сарненському районі оголосили про підозру. Нагадаємо, події розвивалися у 2016 році. Тоді біля в'їзду в урочище Азалія та смітник місцеві жителі чинили опір правоохоронцям, які прибули на місце для ліквідації нелегального видобутку бурштину. Слідчі встановили, що особи діяли в складі організованої злочинної групи, якою керував житель Клесова. Знаходяться вони під домашнім арештом. Досудове розслідування в цій справі триває. 11 особам оголошено підозру у вчиненні масових заворушень, а саме з кваліфікуючою ознакою вчинення злочинів, передбачених у складі організованої групи. Ми ще встановлюємо ряд осіб, яким буде вирішено питання про оголошення додаткових підозр. Похід за Кубком України з футболу Рівненський Верес розпочне матчем проти команди «Минай» Закарпатської області. Сьогодні у столичному будинку футболу відбулося жеребкування пар першого попереднього етапу розіграшу турніру. Протистояння складатиметься з однієї гри, яка запланована на 18 липня. Господарем поєдинку відповідно до жеребкування стане наша команда. Наразі у мене все. Ви дивилися новини на UA Рівне. Нехай щастить. Побачимось.